Протерло. Це фігня, там так мощніше виглядається. Велика тусуха, ну. Нас все посмотрит, блядь, чуть-чуть. Ну, ты кушаешь, а ты у него и на мази есть? Я совершенно грибишь. Сел, поправил человечка. Та не смотрел, то що на хімі. А, цей правда зразу стане. Так, бо він не мав одразу купити. Можна блін? Можна. Голову нельзя. Вадим Орещак. Румыния.